Нікопольці готуються до зими без світла. У Дніпоробленерго визнали, що в різних районах міста можливі випадки відключення електроенергії. Пояснюється тим, що одразу безболісно перейти на електроопалення неможливо. На це потрібно мінімум 3 роки. Вже зараз за плюсової температури у деяких будинках постійно вибиває світло. Комунальники працюють, посилюють внутрішньобудинкові мережі та щитові, чергують цілодобові окремі бригади. Проте люди з острахом чекають морозів. У мешканців цього будинку в центрі Нікополя у Шухлядці великий запас свічок. Адже світло тут вибиває по декілька разів на добу. Мережі не витримують. За день буває 2 рази зимою, коли холодно, люди включають електроотоплення, тоді вибиває автомат, визиваємо домком, він приїжджає, включає, потім уїжджає, знову вибиває, знову можемо без світла. Ну, зараз по місту постійно у всіх вибиває. Світ. Ми дуже боїмося зими. Зараз вже срабатує защита. Проблема існує, кажуть в обслуговуючій компанії. Наразі вже тричі депутати виділяли кошти на посилення потужності щитових. Роботи провели вже більше, ніж у 50 будинках. І цей дом ми включимо в графік, скажімо так, в останній вагон. Да, це буде не завтра, не післязавтра, але я думаю, що десь до кінця ноября ми цей питання теж закроємо. У місті розроблена ціла програма з підготовки електромереж до важкої зими. Створені додаткові бригади, закуплені матеріали. Всі сили кинуто на укріплення щитових, каже міський голова. Постепенно усилюємо щитові. В місті, во всіх домах комунальної ОСББ собственності, извините, не було заземлення елементарного. Тобто, якщо вдруг відбувається якась аварія, то, відповідно, вигорають щитові. Ми взяли на себе відповідальність і, відповідно, сьогодні до кінця ноября будуть виконані всі роботи по заземленню. Нікопольський РЕМ зі свого боку перевіряє потужності обладнання у трансформаторних підстанціях. Там, де кабельні траси не відповідають розрахунком потребляемой мощности жилыми домами или группами домов, там РЭС протягивает от ТП, протягивает кабельную продукцию к домам, ну, где надо, меняет трансформаторы, электрооборудование и так далее. Попри всі старання та заспокоєння комунальників, мешканці Нікополя чекають зими з острахом. Від світла залежить занадто багато – тепло, їжа, а в деяких випадках – життя. Тож поступово запасаються свічками і теплими ковдрами. І, як у відомому вірші Лесі Українки, без надії сподіваються. Ганна Черкащенко, Едуард Савранський, новини 11 каналу.